До вимушених переселенців та місцевих в селі Нижній Бистрий завітав Святий Миколай. А учні гімназії, де внутрішньо переміщеним особам надали прихисток, підготували для мешканців справжню казку. Ми вдячні усім, всьому Закарпаттю, усім, хто допомагає нам. Ну, добре все. Сподобались, дякуємо і за подаруночки, за усе. Учні показали глядачам виставу про Святого Миколая. До оділення на світ, що до нас в дорозі їсть. Хто це? Кожен пам'ятає, це Святий наш Миколай. Злі сили хотіли позбавити дітей свята, викрадали місяць, накликали за метіль. Проте за допомогою янголів Святий Миколай дістався до малечі та приніс гостинці. Мені це сподобав Миколай, бо подарунки носить він. Учні Нижньобистрівської гімназії щороку готують передноворічні вистави. Хтось долучається вперше. Серед акторів цьогоріч були і вимушені переселенці. Мені це дуже сподобалося. Я ніколи не була таким пані казку, що це дуже сподобалося цього року. Ми виступали того року, але вирішили допомогти 8 класу виступити. Мені дуже сподобалося, я допомагала Миколаєві. Це я вже не перший раз граю. Кожен рік. Дорослі також мають прохання до Святого Миколая і впевнені, що незабаром їх мрії здійсняться. Саме головне на даний час, наша сама велика мрія, мрія – це до перемоги. Щоб була перемога, мир на землі, спокій, щоб наше дитинство було добре, щасливе і щоб тільки не було війни на цьому світі. Миру, добра, Божої благодаті вам усім. Подарувати дітям свято допомогла група «Толк» спільно з благодійним фондом «Майбутнє дітям».